Олімпійські перипетії. Країна-агресорка Російська Федерація вистерається через масове відсторонення російських команд від міжнародних спортивних змагань. Зокрема, Міжнародний олімпійський комітет не допустив Росію та її пособницю Білорусь до Олімпійських ігор 2024. Організація вимагатиме від атлетів з цих країн виступати під нейтральним прапором. До того ж, спортсмени мають засудити війну в Україні та пройти перевірку на неналежність до військових структур. Голова Олімпійського комітету Росії Станіслав Позняков запропонував карати тенісистів та інших спортсменів, які візьмуть участь у Олімпіаді 2024 на умовах МОК. Позняков охрестив таких атлетів командою іноагентів та звинуватив ледь не у держзраді. Чи означає це, що Росія готова відмовитися від участі в Олімпійських іграх у нейтральному статусі? Давайте запитаємо у депутата Київської міської ради від фракції «Слуга народу» та чемпіона світу з дзюдо Георгія Зантарая. Пане Георгію, вітаємо вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Я одразу почну говорити про це. Ми бачили в соцмережах дуже багато інформації щодо вказування Позняково, що він сказав, що це команда біженців. Але в той же момент ми бачимо, що деякі президенти федерації кажуть, що, до прикладу, президент федерації боротьби каже, що вони теж в бою, це теж війна в них на коврі, на що ми відразу відреагували, на що ми відразу і надіслали листа в Міжнародний олімпійський комітет, комісію, яка була нова створена, що не може президент федерації казати, що це атлети федерації, тому що це пряме порушення рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету, тому що атлет, який може бути на Олімпійських іграх, він нейтральний, він не федерації, він не за країну, він особисто сам. Тому слова, до прикладу, президента Федерації з вільної боротьби кажуть, що вони є членами федерації. Я думаю, що комісія, яка нова створена, жорстко відреагує на це. Ми чекаємо позитивної відповіді від них. Вони відразу відписали, сказали, що дякую за інформацію, ми зараз проаналізуємо. Ми чекаємо позитивної відповіді, як із атлетом, якого вони відсторонили на тому тижні, Садулаєва, від участі в ліцензійному турнірі. Пане Георгію, даруйте, не зовсім зрозуміла. То все ж таки, на вашу думку, російські атлети не будуть виступати на Олімпіаді 2024, інакше у них буде ризик того, що їх в країні визнають іноагентами. Чи можливий якийсь нюанс, якісь прогалини у офіційних документах МОК, якими можуть скористатися російські спортсмени? Це каже їхній міністр, але очільники федерації, деякі федерації іншої думки. Вони за те, щоб приймати участь в будь-якому статусі. Тому ми не знаємо, і офіційного рішення щодо їхньої участі ще немає. Ще немає і запрошення цих атлетів. Тому комісія, яка створена Міжнародним олімпійським комітетом щодо перевірки цих атлетів, вона працює. І ми не можемо сказати до початку Олімпійських ігор, чи будуть вони, чи ні. Ми побачимо це в перший день початку Олімпійських ігор. До сьогодні вони не запрошені. Так, деякі з них кваліфікувалися, але вони ще не їдуть на Олімпійські ігри. Ми чекаємо офіційного виступу і комісії, і їхньої сторони, що вони скажуть. Але я думаю, що деякі федерації все ж будуть намагатися прийняти участь в Олімпійських іграх. До прикладу, федерація боротьби, федерація дзюдо, федерація тенісу, які кажуть, що їм байдуже. Пане Георгію, якщо все ж таки російські спортсмени будуть приймати участь в Олімпійських іграх, на вашу думку, яка реакція України на це буде правильною? Дивіться, сьогодні їх немає, а ми повинні робити все для того, щоб їх не було. Повинні показувати і всі порушення атлетів, які можуть прийняти участь. Вони дуже швидко, комісія в Міжнародному олімпійському комітеті дуже швидко реагує на це, тому я не думаю, що в них сьогодні там 100% шанс виступити на Олімпіаді. Тому ми працюємо над тим, щоб і та сторона відмовилась, і Міжнародний олімпійський комітет не дав можливості цієї платформи використовувати в цілях пропаганди, як вони роблять. Тому все в наших руках, ми повинні надалі працювати, надалі
показувати, що це не нейтральні атлети, це атлети країни-терориста, які підтримують режим, які підтримують, за словами і от президента Федерації боротьби, підтримують режим їхнього правителя. Тому я не думаю, що в них там дуже великі шанси потрапити на Олімпійські ігри. Пане Георгія, таке питання до вас не як до депутата, а все ж таки як до спортсмена. Скажіть, будь ласка, наскільки от морально може бути важко спортсмену, якого ігнорують, якому не тиснуть руку інші спортсмени? Попри те, що, наприклад, ну, я маю на увазі, якщо раптом російські спортсмени, не знаю, там, якимось чином таки потраплять на Олімпіаду, то я можу припустити, що і українські спортсмени відмовляться тиснути руку, підніматися на один п'єдестал, і спортсмени з інших країн, бо всі бачать, що творить країна-окупант. Наскільки морально важко? Чи в принципі, по великому рахунку, для спортсмена головне – це перемога і все? А так, як ставляться колеги, то вже другорядне. Я вам трішки роз'ясню. Дивіться, в деяких видах спорту вони зовсім не жмуть руки. Наприклад, в дзюдо ми не жмемо руки, нам не можна. Якщо ти атлет, який завоював медаль і не вийшов на п'єдестал з дзюдо, то тебе дискваліфікують. Тому непожаття руки, я не знаю, ну, ми не жмемо руку. Вони виступають і без прапору вже 3 Олімпійські ігри. Для них нічого не змінилось. В деяких видах спорту я ж кажу, що руки ми так не жмемо. Ми повинні зробити так, щоб їх не було поруч на Олімпійських іграх. Не можна їх допускати до самого великого спортивного форуму в світі 4-літня. Тому я думаю, що це таке. Для них нічого не змінилося. З ними дуже давно ніхто не тисне їм руку. І вони давно не виступають з прапором і з гімн. З моральної точки зору, я думаю, що кожен атлет нашої країни буде робити як патріот нашої країни і все робити для того, щоб наша країна перемогла. Ну що ж, щиро будемо сподіватися, що дійсно спортсмени країни-агресорки будуть виступати максимум у себе в країні. Можливо, там ще з Північною Кореєю зроблять якусь свою окрему Олімпіаду, бо Північна ж Корея, вона вже вигравала свій власний чемпіонат світу з футболу. Тому ми будемо сподіватися, що вони будуть точно ізгоями. Дякуємо вам, пане Георгію. Нагадаю, з нами був на прямому зв'язку Георгій Зантарай, депутат Київської міської ради, фракція «Слуга народу». Говорили ми про допуск чи недопуск спортсменів з Росії до Олімпіади 2024.